безпеки України на виконання закону про боротьбу з тероризмом, положення про єдину систему запобігання, реагування, припинення терористичних актів та мінімізації їх наслідків, затвердженого постановою Кабміну номер 92. Вжито ряд комплексних заходів щодо координації роботи координаційної групи всіх підрозділів оперативного шикування, які входять до координаційної групи. Обговорено механізм на Раді і порядок реагування на надзвичайні події. Хочу сказати, що останнім часом, я думаю, що суспільство волнує те, що, скажімо так, були повідомлені про мінування. Да? Це є також елемент впливу на дестабілізацію обстановки регіону. Хочу, щоб суспільство розуміло, що ми маємо бути згуртовані в даний час і правильно реагувати на надзвичайні події. В принципі, робота Служби безпеки на постійній основі здійснюється. Ми готові до